Це сталося 2 роки тому. О 5-й ранку, пригадує пані Олена, зателефонували невідомі і повідомили. Син у поліції, бо він вбив людину. У мене язик сухий став, я не могла розмовляти. Я з ними розмовляла, але я не могла говорити. Я вся дрожала від цього спогаду. Та навіть у цій ситуації пані Олена думала тверезо. Жінка не пішла на поводу у шахраїв, а зателефонувала сину. Невістка взяла трубку сонним голосом. «Мам, що случилось?» Я кажу, «Віталік де? Возле мене». Пані Олену одразу ж заспокоїли. Втім, всі розуміли, ситуація могла скластися куди гірше. У пана Василя, на щастя, подібного у житті не траплялося. Та якби шахраї і зателефонували, чоловік теж знає, як діяти правильно. У нас 2 телефони, бабушки в мене. Якщо, допустим, мені дзвонять, то ми з бабушкою нам можемо перезвонити сину чи внуку, щоб вони вже нас не обманули. Довіряти підозрілим телефонним дзвінкам неприпустимо, наголошують патрульні. У протилежному випадку кожен може стати легкою наживою для шахраїв. Від цього ніхто не застрахований, особливо люди старшого віку, вони більш довірливі, мабуть, не завжди володіють цією інформацією своєчасно, сучасно. Для людей поважного віку хмельницькі патрульні влаштували превентивний захід. Вони розповіли, як убезпечити себе та своє майно. Правила елементарні, кажуть поліцейські. У першу чергу не потрібно панікувати, не можна передавати персональні дані та не варто довіряти підозрілим дзвінкам. Найкраще думати тверезо та зателефонувати найдорожчим. Тетяна Кукуріка, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.